Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Зараз поговоримо про розмінування. До нашого етеру долучається Іван Головкін, начальник відділу гуманітарного розмінування Данської ради у справах біженців. Вітаю вас, пане Іване. Так, всім доброго дня. Актуальна тема сьогодні, особливо на тлі тих повідомлень, які ми отримуємо з деокупованих частин України. Там дуже часто зараз підриваються українці на небезпечних вибухових предметах. В принципі, скажіть, будь ласка, от розмінування деокупованих територій, от що по собі там залишили окупанти? Я зараз вкратце вам розкажу, що ми до лютого 2022 року займалися розмінуванням на територіях Донбасу. У лютому наш відділ екстрено згорнув свою діяльність там. Але вже у квітні 2022 року ми відновили роботу з розмінування тепер вже на Чернігівщині та потім на Київщині, на територіях, де закінчився досвід після події. В цей період ми виявили та передали на знешкодження піротехнікам Державної служби надзвичайних ситуацій близько 200 різних вибухонебезпечних предметів. Здебільшого це протитранспортні міни та нерозірвані артилерійські снаряди, мінометні міни, гранати та різні боєприпаси, розкидані після розриву складів чи боєкомплектів машин. А те, що стосується неконвенційних бойових цих от припасів, різних вибухових пристроїв, як от ви коли знаходите, як це все документується, як це все взагалі формується, якась доказова база для того, щоб передавати українським слідчим органам? Я можу говорити лише про ті території, де працюють наші підрозділи. Так, звичайно, саме про ті території. В цих конкретних районах в Київській та Чернігівській областях ми ще не знаходили таких неконвенційних вибухових пристроїв. Але в будь-якому разі, чи вони конвенційні, чи ні, ми, якщо що знаходимо, то всі знахідки фіксуємо, картографуємо та передаємо для знешкодження перед технічним підрозділом ДСНС України. Усі документи про виявлення та знешкодження ми надаємо в Державний центр протимінної діяльності в Україні. Це такий коригуючий орган для всіх операторів протимінної діяльності України. І там ці документи надалі будуть доступні в разі потреби для подальших слідчих дій в будь-який час. Пане Іване, а от ті боєприпаси, які ви виявляєте, наприклад, які не розірвалися або які покинуті, вони пошкоджені чи, в принципі, їх можна використовувати, наприклад, повторно? Ну, наприклад, протитанкові міни. От ви розмінували, можна передати далі на ЗСУ, наприклад, для використання. Чи, в принципі, це вже неможливо після того, як вони полежали в землі? В принципі, це заборонено. Якщо це боєприпаси, які вже були якимось чимось використані та не вибухнули, вони підлягають знешкодженню. Але як там наші хлопці працюють, або не наші хлопці, я не можу вам про це сказати. Цікаво, ще от багато повідомлень з'явилося, зокрема, із теж деокупованих територій, що росіяни по собі залишають міни із сейсмодатчиками. Це от нові міни, які реагують, я так розумію, на рух в радіусі там кількох, можливо, десятків метрів чи метрів. І потім от що відбувається? Вони просто вибухають, чи там якісь як міна-жаба, яка підскакує, вибухає. Яка небезпека від цих боєприпасів? Вони реагують на сейсмічне подразнення поверхні землі. Поки що наші сапери з розмінування не знаходили саме таких мін, але наші стандартні операційні процедури з розмінування забезпечують можливість виконувати пошук таких мін безпечним шляхом, навіть якщо є ймовірність наявності таких мін з сейсмічними датчиками. Я спеціально не хочу поглиблюватись в технічні моменти, щоб не наражати наших глядачів на небезпеку, в разі якщо вони захочуть шукати міни самотужки. Я наголошую, що це мають робити лише спеціально навчені люди із відповідним захисним та пошуковим обладнанням. Тож, якщо є інформація про будь-які вибухонебезпечні предмети, якнайшвидше повідомляйте про це в ДСНС за номером 101. Тримайтеся від них подалі та не наражайте себе на небезпеку. А як ви тоді взаємодієте з ДСНС? Хто, наприклад, графіки ваших виїздів укладає? Чи вам відводять якісь спеціальні території для роботи?
Добре, я зараз вам спробую це коротко розповісти. Взагалі процеси розмінування починаються з роботи команди з технічного обстеження. Вони займаються збором та аналізом інформації про наявність вибухонебезпечних предметів безпосередньо в місцевого населення, в тих населених пунктів, де інформація про такі загрози. Після чого по наявним ознакам визначаються конкретні межі небезпечних районів та які саме загрози там можуть бути. Ці визначені небезпечні райони описуються відповідним чином та подаються загальну базу Національного центру протимінної діяльності в Україні. З інших операторів протимінної діяльності, як міжнародних організацій, так і наших підрозділів ДСНС, військових та спеціальної служби транспорту. На жаль, таби загрубнення реально працюють, це 1000 км2 потенційно небезпечної території. І неможливо розпочати розмінування відразу всіх. Отож, після проведеного технічного обстеження визначається пріоритетність полігонів. Перша черга – це, звичайно, території житлових зон, об'єкти інфраструктури та території навколо них, потім шляхи з'єднання між населеними пунктами, тобто дороги та узбіччя, потім поля аграрного і сільськогосподарського призначення, потім вже лісові масиви. І вже в залежності від наявних загроз, призначення землі і майбутнього використання та близості до населених пунктів, ми за згодою з Національним центром протимінної діяльності приймаємо рішення щодо того, куди саме найбільш ефективно та швидко ми можемо прикласти зусилля по розмінуванню для подальшення та повернення до нормального життя там людей. Пане Іване, вибачте, будь ласка, ми трішки втрачаємо з вами зв'язок. Давайте ми зараз спробуємо вас перенабрати, щоб наша розмова була технічно якісніша. Зараз наші продюсери це зроблять, а ми трішки інформації вам розповімо. Злітав до Таїланду, вилетів із партії скандальний нардеп Микола Тищенко, вже не частина команди «Слуги народу», принаймні офіційно. А все через анонс на сайті посольства України в Таїланді, який з'явився напередодні. У ньому йдеться про візит одіозного нардепа, буцімто в Таїланд. Тищенко помандрував для покращення взаємодії з представниками української громади. А там їх, за окремими оцінками, близько 2000 на весь Таїланд. Натомість голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що нічого не знає про відрядження Тищенка до Таїланду і не підписував відповідного розпорядження. Ба більше, за даними інтернет-видання «Українська правда», за кордоном Тищенко перебуває майже місяць від кінця грудня. Усі деталі і реакції на це все збирала Ганна Рибалка. Закортіло злітати до Таїланду вилетів із президентської партії. Народний депутат від «Слуги народу» та заступник голови фракції Микола Тищенко покликав своїх виборців на зустріч 27 січня. Місце обрав екзотичне – готель у Бангкоку. Посольство запрошує вас на зустріч з народним депутатом України 9-го скликання паном Миколою Тищенком для обговорення питань покращення взаємодії з представниками української громади у Королівстві Таїланд. Чому в розпал війни Тищенко забажав опікуватися інтересами українців саме в Таїланді, викликало запитання в голови фракції. Бачу, що не всі розуміють, чим повинні займатися народні депутати під час війни. Тому готуємо низку кадрових рішень з звільнення Миколи Тищенка з посади заступника голови фракції «Слуга народу». Скликаємо термінове засідання, щоб виключити його зі складу нашої фракції. Звертаюся до Олени Шуляк з проханням виключити його з партії «Слуга народу». Голова Верховної Ради теж відреагував. Написав у Фейсбуці: «Миколу Тищенка нікуди за кордон не відряджав. І розпорядження на відрядження до Таїланду не підписував». А голова фракції «Слуги народу» пригадав, в Україні вже 3 дні, як діє закон, що забороняє держслужбовцям їздити у відпустку за кордон. І хоча Микола Тищенка виїхав раніше цього указу і формально, юридично нічого не порушив, але ви ж розумієте, що є моральна частина. Він самостійно фактично домовився з посольством Королівства Таїланд. Надвечір четверга голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк повідомила, Тищенко вже не «Слуга народу». Згодом журналістка Соня Кошкіна та нардеп Олексій Гончаренко опублікували текст, буцімто листування в закритому чаті «Слуг». У ньому начебто сам Тищенко обурюється, адже в Таїланді зустрічі з ним просила 2000-на громада українців.
Я провів і проводжу титанічну роботу. У Таїланді взагалі нема посла. Про людей, українців, близько 2000 забули від слова взагалі. Люди звернулися, і я не відмовив. Нардеп Тищенко відомий низкою скандалів. Чи не найбільше прославився, коли у розпал коронавірусу його заклад, чи не єдиний в Україні, попри суворі карантинні обмеження для бізнесу, працював і приймав віп-гостей. А у квітні 21-го так само у розпал епідемії заступник керівника фракції «Слуга народу» і кум голови Офісу президента Микола Тищенко гучно відсвяткував день народження своєї дружини у п'ятизірковому готелі «Фейрмонт» у центрі столиці. Відзначився Микола Тищенко і бійками у Раді з нардепом Гео Леросом, а ще під час виборів до парламенту на 87-му окрузі. Тоді очолив десант слуг на Івано-Франківщині. Під час одного із засідань у надвірній переплутав Прикарпаття із Закарпаттям і у своєрідному стилі спілкувався з головою комісії. На коліна! Вояж Тищенка до королівства розкритикували й колеги по монобільшості, і нардепи інших фракцій. Кажуть, що керівництво фракції і партії задовго закривали очі на скандальний шлейф екс-ресторатора. Це питання того, що потрібно реагувати вчасно. Якщо ми часто не реагуємо на помилки, вони накопичуються і потім створюються такими казусами Тищенка, як це відбулося з ним нещодавно з Таїландом. Якщо б ми відреагували на поведінку Миколи Тищенка трохи раніше, то до такого зашквару ми б не дійшли. Але він залишається народним депутатом і буде народним депутатом. Як багато зашкварених, уже, слава Богу, за 3 роки ми з вами багато історій чули. Але ж здебільшого всі ці люди, крім відвертих колаборантів, вони ж продовжують працювати в Верховній Раді. Тому я думаю, що пан Тищенко буде з'являтися активно в Верховній Раді. 2 роки тому на захист Миколи Тищенка ставав навіть президент. Щодо Миколи, наприклад, Тищенка, да, він є депутатом партії «Слуга народу». Мені дійсно соромно за деякі його кроки. Партія розглядала його питання на засіданні, дали Миколі шанс, тому що я знаю, що у нього є і інші сторони. Із фракції і партії виключили, а от позбавити Миколу Тищенка мандата не можуть. Заяву про складання депутатських повноважень за законом має написати він сам. Ганна Рибалка, 5-й канал. Повертаємося до розмови із Іваном Головкіним. Він до нас долучається вже по телефону. Отже, пане Іване, давайте продовжимо розмову. Яку техніку і обладнання тоді використовують ваші спеціалісти для того, щоб принаймні, ну, приміром, розміновувати великі території, такі як сільгоспугіддя? Для кожного методу є, звичайно, своє обладнання. Головне, це, звичайно, медичне забезпечення. Кожного тепер повинно бути індивідуальне кровозупиняючі пакети на робочих ділянках. Під час робіт в нас постійно чергує парамедик з необхідним медичним обладнанням та автомобілі швидкої допомоги, готові до будь-яких невідкладних дій. Так само необхідні засоби зв'язку, спеціальний одяг для захисту тіла від вибухової дії в разі підриву. Ну, звичайно, це обладнання для пошуку. Це різні металодетектори з різним ступенем проникненості в ґрунт та різної чутливості. А також необхідні набори ручного інструменту для зрізання рослинності та розробки ґрунту. В своїй роботі ми застосовуємо 2 основних методи розмінування, як для полів, так і для лісових угідь. Це метод ручного розмінування. Він застосовується в разі загрози наявності мін, чи можуть працювати від натиску, тобто внаслідок або впливу на натяжний датчик стіни, так звану розтяжку. Це зазвичай доволі довгий процес, під час якого ми детекторами перевіряємо буквально кожен сантиметр землі. Трапляється, що такі роботи потрібно виконувати на відкритому полі під палючим сонцем або в лісі, серед дерев, після дощу, в умовах підвищеної вологості, тобто підбираємо різноманітність кома. Цей метод потребує неухильного затримання певних алгоритмічних дій та постійної концентрації уваги. Наступний метод – це очищення району ведення бойових дій. Він застосовується для пошуку боєприпасів, що лишилися нерозірваними після обстрілу або після вибухів складів чи боєкомплектів машин.
вони не настільки чутливі до досвіду, як от мені. І це навпаки доволі швидкий процес, де задіяно багато людей, які за робочий день долають реально тисячі метрів в пошуках боєприпасів на поверхні та під землею. Цей метод потребує злагоджених дій та певної фізичної витривалості. Всі ці роботи виконуються в захисному спорядженні, це кевлари і фартухи на тулуб та спеціальні візори для захисту очей. Ну, взагалі, робота СПР іноді потребує фізичних навантажень. Інколи необхідно будувати захисні споруди, грузити та знімати наше обладнання, якого в нас чимало. Також необхідно мати певну психологічну стійкість та бути безмежно впевненим в своїх колегах, що працюють опіч. Також хочу зазначити, що наша організація підтримує політику гендерного балансу та надає можливість працювати жінкам, які хочуть виконувати роботу з розмінування, і вони працюють нас на рівні з чоловіками. Загалом, якщо немає медичних показань, є бажання працювати і ви здатні довгий час отримувати концентровану увагу, то після проходження курсу підготовки ви можете почати працювати в командах розмінування Дальської ради та біженців з України. А де ці навчання проходять? Де ваші спеціалісти тренуються? Наразі в нас є дві таких польових розгорнутих бази. Це місто Ічня Чернігівської області та Іванків на Київщині. І там ми проводимо на відкритих територіях, які вже безпечно перевірені заняття. Скажімо так, в умовах подібних до реальних. Ну і якщо говорити про характер травм або ушкоджень, які отримують люди, коли контактують із небезпечними вибуховими предметами, то це переважно які травми бувають? Ну, це може бути, на жаль, травматична ампутація кінцівки руки або ноги, в залежності від того, до чого доторкнулася людина. А також це може бути осколкові поранення, якщо ми маємо людина мала справу з мінним осколковим пораженням напрямку. Тобто перше правило для людей – ніколи не торкатися вибухових предметів, ніколи не намагатися розібратися із ними самостійно, викликати виключно фахівців. Ніколи, я казав раніше, якщо у вас є хоч якась інформація, не наражайте себе, своїх близьких на небезпеку, потрібно телефонувати спеціальним органам, приїдуть спеціально навчені люди і спеціальним обладнанням, і вони вже будуть виконувати цю роботу. Фінансування вашої організації здійснюється в який спосіб? Повторіть, будь ласка, прошу. Фінансування вашої діяльності в вашій організації, оскільки ви гуманітарна місія? Фінансування. Ну, я хочу зазначити, що Данська рада справа біженців в Україну, окрім безпосереднього очищення земель від мін, реалізує різні напрямки протимінної діяльності. Це також допомога та підтримка постраждалих внаслідок мінно-вибухових інцидентів. Тобто фінансування здійснюється якимись грантовими коштами або з боку Данії як країни? Так. DRC має багато проєктів, які підтримуються різноманітними донорами. Загалом наша робота в протимінній діяльності підтримують та фінансують уряди Сполучених Штатів Америки, Європейських